Він вистояв під час війни та революції у 20 столітті, пережив підтоплення, а вже у 21-му ледь не згорів. Найстаріший у Дніпрі дерев'яний будинок на Крутогірному узвозі звели ще у 90-х роках 19-го століття у маєтку Ковалевських. Споруду основної будівлі здавали в оренду. Там розташовувалися і жандармерія, і відділення двох банків. Саме для їхніх співробітників, припускають історики, у маєтку і збудували дохідний дім. Прибутковий будинок в цій будівлі розташовувався до революції 1917 року. Як відомо, під час революції ці будинки націоналізувалися, забиралися від власників, і потім вони розселювалися під звичайних мешканців. Як правило, в кілька квартир поділялися на комунальні. І от цей будинок спіткала саме така доля. Двоповерховий будинок, розповідають краєзнавці, у тодішньому Катеринославі був наче хмарочос. Тоді у місті зводили переважно одноповерхові дерев'яні споруди. Чимало таких будинків знищили пожежі. Дохідний дім Ковалевських уцілів. Навіть літери власників на фасаді залишилися. Збереглося близько 10 дерев'яних будівель, але будівлі з такою схоронністю декору практично їх немає. Тобто вона єдина в своєму роді. Збережені практично всі елементи дерев'яного декору. Це різьблені деталі. От ми бачимо над і під вікнами другого поверху такі різьблені деталі. І важливо, що всередині над вікном другого поверху є така монограма. Дві літери або ВК, або КК, вони зараз навіть не дуже читаються. Це точно перші літери імені і прізвища власника будівлі. Зараз під стріхою старої споруди мешкають кілька десятків дніпрян. Вони встановили металопластикові вікна, кондиціонери, а на дверях – домофон. Утім, будинок потребує ремонту та оновлення, кажуть фахівці. Його обстежили і замовили частину проєктної документації. Експерти з'ясували – фундамент та цегляна частина у задовільному стані. А ось дерев'яні конструкції, з'їдені жучком, погнилі і можуть впасти у будь-який час. Сходову клітину треба робити терміново, мабуть, в наступному році, бо там відходження балок від стіни, і це більше 10 сантиметрів розкриття. Ви розумієте, що в будь-який момент може відійти сходова клітина від стіни, відірватися і впасти. Люди, які на другому поверсі, залишаться там, дай Бог, щоб нікого не прибило. Після розроблення проєкту укріплення цієї сходової клітини, це треба буде мешканців на 2-3 місяці відселяти в гуртожиток, укріплювати швидко і знову вселяти, і будинок ще на 20 років простоїть. Найкращий варіант, говорять фахівці, ремонтувати будинок фрагментами, розбирати кожну частину, укріплювати та відновлювати. Утім, досконало вивчити стан споруди зможуть, якщо знімуть дерев'яну обшивку. Поки що ще це не робили. Найближчим часом реконструюватимуть сходову клітину, бо саме вона може зруйнуватися першою. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».